Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 17 січня. Сьогодні у випуску. Понад 500 військових вийшли на площу Незалежності Сум з вимогою перерахувати пенсії. Науковці Державного університету створили біонічний протез руки за допомогою 3D-принтера. Рибалок закликають не виходити на лід. Через тонку кригу вже загинуло 5 жителів області. У Сумах – квіти, сонце і літо. Виставку картин під такою назвою презентувала міська художниця Ганна Сергєєва. Понад 500 військових пенсіонерів вийшли на площу Незалежності Сум. Вони вкотре вимагають перерахунку пенсій, які уряд обіцяв здійснити з 1 січня. В Сумській області проживає близько 15 тисяч військових пенсіонерів. Їх середня пенсія – 1500 гривень. Ветерани обурені, віддали більшу частину свого життя служінню Україні. Натомість держава про них забула. Починаючи з 2008 року, нас постійно обманюють перерахуванні пенсій. Мені перераховують пенсії не з посади начальника кафедри, з якої я звільнявся, а з посади, яка на порядок нижче. І так всі мої колеги по службі, ми вже судимося більше 2 років. Проїздить навіть не дискримінація, проїздить уничтоження офіцерів, яких уволили з ряду вооружених сил, якщо у людей нет возможности каким-то образом воздействовать на существующуюся или на явную обстановку. Что остается? По закону международному, по европейскому закону ми маємо право даже не просто на протест, на мирное восстание. Поспілкуватися з протестуючими вийшов перший заступник губернатора. Говорить, розуміє, що така ситуація є неприйнятною, але підвищення пенсій – прерогатива вищого керівництва держави. Область сьогодні самостійно це питання не вирішить. І, на мою думку, це дуже гостре і важливе питання, яке необхідно терміново вирішувати на державному рівні. Треба підключати народних депутатів до цього питання, треба коригувати державний бюджет, приймати рішення і усувати ту соціальну несправедливість, яка є сьогодні на рівні законодавства. Посприяти тому, щоб вимоги військових пенсіонерів були якнайшвидше почуті урядом, обіцяють обласні депутати. Сьогодні правительство знаходить гроші на ненужні проекти, а в це ж час бросає своїх граждан за черту бідності. Як може сьогодні вижити ветеран із військовослужбі, отримує пенсію від 1300 до 3000 гривень? Ми на ближайшій сесії обласного совету будемо ініціювати обращення. Я сподіваюся, депутати обласного совету підтримують к вищому руководству в пересчеті пенсії для військовослужбовців. Перерахунок виплат мав відбутися відповідно до постанови Кабінету міністрів з 1 січня 2018 року, але його відтермінували. Недопустимо, що в нашій області люди, які віддали все, що можливо, державі, не отримують пенсію. Чому? З 1 января пообіцяли підняти пенсію, з 1 января її не піднімають. І це добре, що люди, в кінці кінців, зібралися, тому що накипіло. І хотілося б, щоб услышали громадські організації і підтримали цю проблему, щоб, в кінці кінців, державі прийняло правильне рішення. В уряді переконують, підвищення пенсій відбудеться, щойно Верховна Рада проголосує за їх осучаснення. Нині законопроект на обговоренні в РНБО. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман, повідомляє урядовий портал, доручив, аби всі пенсії були перераховані з 1 січня, незалежно від часу ухвалення остаточного рішення на законодавчому рівні. За прогнозом уряду, йдеться про осучаснення пенсій для понад 500 000 військових пенсіонерів. Середній розмір збільшення – 1500 гривень. Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. Чи можна добитися компенсації за неякісні послуги тепловиків? Сумчанка вирішила не сплачувати за холодну воду, як за гарячу, і почала вимагати від Суми теплоенерго перерахунку. Чим завершилася історія – дивіться у сюжеті. Наприкінці минулого року Наталія Люлько, мешканка багатоповерхівки по Харківській, 38, звернулася до Суми теплоенерго через неякісну послугу. Замість гарячої води з кранів текла ледь тепла. Спускаємо воду, так? Да, допустимо, що так? Тобто у нас градусник новий, перевірений. Перевіряли місце з звичайним, який медицинський, і тобто совпадають показання. Ось, можемо, кстати, поки ми розмовляли,
Внимание, как температура тела человека? 36,6. То есть у нас стабильность есть хотя бы в температуре горячей воды. Тепловики, реагуючи на скаргу, заміряли температуру, але акту претензії не склали. Тому жінка звернулася до правозахисника Олександра Соколова. Разом залучивши у якості свідків інших мешканців під'їзду, вони склали акт і відправили його обслуговуючій компанії. Результат можна побачити у платіжці. Ну, я вважаю це маленькою перемогою, не тільки моєї, всього нашого під'їзду, але, на жаль, перерахунок зробили тільки мені. Дійсно, я отримала квитанцію, якій було перераховано кошти у сумі 227 гривень, з того приводу, що я не отримувала послугу, бо температура гарячої води складала менше 40 градусів. Жінка готова і надалі складати акти, якщо послуга буде неякісною. Така ситуація, зазначає Олександр Соколов, характерна майже для всього міста. Ну, а чого чекати можна від влади, яка, об'єднавшись з тепловиками, обворовує сумчан своїми, я підкреслюю, необоснованими тарифами? Вместо того, чтобы заниматься энергосбережением, вместо того, чтобы заниматься уменьшением потерь в сетях, модернизацией сетей, они ничего не делают на сегодняшний день. Правозахисник визначив два напрямки, щоб змінити ситуацію на краще. Перший – доведення необґрунтованості тарифів у суді, другий – активний спротив сумчан. Ми призиваємо людей, що за свої права потрібно боротися. Мы изложили очень детально, пошагово, что нужно сделать, куда, какой документ отнести и какой результат мы на выходе получим. А как мы видим, результат себя не заставил долго ждать. Найближчим часом у Сумах з'являться намети партії «За життя», де роздаватимуть бланки актів претензій та інструкції, які допоможуть добитися компенсацій. Дмитро Сімененко, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах створили біонічний протез руки. Науковці Державного університету розробили кінцівку, яка реагує на імпульси мозку. Більшість деталей надрукували на 3D-принтері власного виробництва. Вартість готового до використання протезу – близько 2000 доларів, що у десятки разів нижче за ринкову вартість. Ось цими виводами він підключається до керуючого мікроконтролера. І оці датчики, вони спілкуються по безпровідному протоколу з ним. І відповідається аналіз інформації на цьому пристрої. Аспірант Сумського державного університету Артем Коробов показує біонічний протез руки. Винахід реагує на імпульси мозку, стимулює м'язи та рухається відповідно до потреб користувача. Протез такого рівня вперше в Україні сконструювали у цій невеликій науковій лабораторії. Немає нічого такого таємного або складного. Ось, і найдешевші мотори були куплені в Китаї. І все, і спробували їм покерувати. Все, вийшло. Працювали над розробкою студенти, аспіранти та науковці. Загалом – 5 ентузіастів із лабораторії штучного інтелекту. Прийшли до думки, що можемо нас застосувати власну інтелектуальну технологію, наприклад, до цього. Подумали, як її застосувати, модифікувати. Тобто виконувалась робота в рамках внутрішнього гранту Сумського державного університету. Ось було витрачено близько 15 тисяч гривень всього на це. І ось результати. Макет протезу – вже готова розробка, яку слід доопрацювати в естетичному і механічному аспекті. Та молоді науковці із Сум вже довели – ця рука зі штучним інтелектом може скласти конкуренцію існуючим на ринку. Якщо закордонний аналог з набагато меншим функціоналом буде коштувати від 10 тисяч доларів до 25 тисяч доларів, а є навіть і вищі ціни, то наш з подібним функціоналом і можливістю розширення функціоналу буде коштувати там до 2000 доларів. Це якщо в ціну я враховую ще його естетичне оформлення. Основна відмінність цього біонічного протезу від інших – здатність аналізувати стан м'язів та змінювати режим роботи залежно від ситуації. Біонічний протез, який ми розробили, він здатний донавчатись новим рухам, новим функціям, адаптуватися безпосередньо під користувача, під його особливості, якісь, може, десь антропоморфні якісь особливості, десь якісь фізіологічні особливості. В кожного різна ступінь ураження кінцівки, тому неможливо універсальне розробити. Вдосконалення біонічного протезу потребує нових вкладень. Тому зараз винахідники шукають іноземних інвесторів. Нині зосередились на новій розробці – квадрокоптері, який працює автономно. Його теж виготовили на 3D-принтері.
Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Рибалок закликають не виходити на лід. Сильних морозів ще не було, тож крига занадто крихка і небезпечна, кажуть рятувальники. За кілька днів Нового року на водоймах Сумщини вже загинули 5 людей. Із середини січня вдарили морози. На річках з'явився мінімальний льодовий покрив. Любителі зимової риболовлі одразу потягнулися до водойм. Та займаючись улюбленою справою, дехто забуває про небезпеку. Трагічні випадки були зафіксовані в Середино-Буцькому, Сумському, Білопільському районах, місті Шостка та обласному центрі. Вік загиблих становить від 23 до 54 років. Це тільки що пройшло офіційно по сводкам. А так людей дуже багато валяться, провалюються під лід, самі себе друг друга спасають. Ну, опять-таки, я розумію, це увлечення, але предел має бути всьому здравий смисл, тому як вода зараз в пределах 1 градуса, дуже холодна. Чоловік, якщо в такій воді, він більше 3-4 хвилин просто-напросто не витримає. Тому, кажуть рятувальники, слід пам'ятати, що міцна крига з'являється лише за умов тривалої морозної погоди. А найбільш небезпечний лід утворюється під час різких перепадів температур і відлиг. Якщо ви стали свідком трагедії, варто запам'ятати кілька правил. Головне – в жодному разі не підходити близько до потопаючого, а лише повільно підповзати. Подавати чоловіку, терпящому бедствие, ось ці всі підручні средства для того, щоб він схватився. І всячески його успокаивать, щоб він успокоївся, вот, і производити спасіння, тобто витаскувати його на прочний лід, витащити і відтягувати від місця провалу, щоб не пройшов повторний провал. Аби знання не довелось застосовувати на практиці, рятувальники вкотре закликають громадян не виходити на тонку кригу. Батькам радять не відпускати дітей на водойми, якщо не впевнені, що крига досить міцна. За матеріалами обласного управління ДСНС АТВ. Стрілецька еліта знову у Сумах. Вже вп'яте легкоатлетичний манеж приймає учасників чемпіонату України зі стрільби з луку. Свою влучність тут демонструють як новачки, так і досвідчені спортсмени, серед яких чемпіон Олімпійських ігор Віктор Рубан. Враження і очікування спортсменів від турніру в нашому наступному сюжеті. Їх називають робінгудами 21-го століття. Але на відміну від героїв англійських легенд, свої арбалети вони використовують лише задля спортивних звершень. Серед натовполучників доволі легко впізнати дівчат. Їхні стріли рожеві. Займаюся стрільбою з лука. Юля, наприклад, виступає не в своїй категорії, вона значительно молодша. Я вперше виступаю в своїй категорії старшій, тільки перейшла. І це перше наше соревнование в цьому місті. І ми чуть-чуть так нервничаємо, але це не важливо. Настроєння дуже хороше, бойове, як завжди, ні в якому випадку нельзя нічого боятися. Нужно бути впевненим в себе, ми все зможемо. Урочисте шикування збирає разом представників кількох областей держави. Головними центрами розвитку стрільби з лука в Україні є Харків, Львів, Чернівці і Суми. Сумчани завжди дають хорошу конкуренцію, і ми бачимо чоловіки і жінки, всі зверху, всі на мікрофоні, як кажуть. Так що це гарна конкуренція, а конкуренцію ми поважаємо і любимо, бо конкуренція допомагає підвищити результати як і в країні, так і в збірній команді. В зимовому сезоні, говорять спортсмени, чемпіонат України – найважливіші змагання. Це підготовчий етап, це провірити себе для мене такі змагання, тому що наступний у нас чемпіонат світу, от тому ми дивимося, наскільки ми готові. Маю чемпіонат світу, друге місце в 2016 році в приміщенні так само. Прагну Олімпіади, золотої медалі. Найсильніших лучників України сумський манеж приймає вже вп'яте. Якщо ми п'ятий год підряд, значить нам подобається це місце, тому що комплекс, прекрасний комплекс для зимових, місце рядом, розміщення дійсно ідеальне. Це, звісно, велика заслуга сумських наших спортсменів, це Федерації стрільби з лука, то, що вони показали і доказали, що ми можемо проводити такі соревнования такого рангу на достойному рівні. І обласні депутати всячески підтримують наших спортсменів. Дополнительно 200 тисяч на розвиття стрільби з лука, де були закуплені щити,
для проведения соревнований и тренировок, а также закуплены были луки и стрелы. И в этом году депутаты проголосовали за областной бюджет, где на спорт выделено около 60 миллионов гривен. Змагання, які триватимуть до 21 січня, обіцяють бути яскравими і насиченими боротьбою. Серед дорослих та юніорів визначать найкращих спортсменів, які у складі збірної поїдуть у лютому на чемпіонат світу до США. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. У Сумах – квіти, сонце і літо. Виставку полотен під такою назвою презентувала міська художниця Галина Сергєєва. До свого ювілею майстер поділилася із городянами, пейзажами і натюрмортами, які створює все життя. Атмосферу справжнього літа подарувала сумчанам Ганна Сергєєва. У її роботах – розмаїття кольорів та відтінків. На кожному полотні – квіти. Улюблені герої та невичерпне джерело натхнення для художниці. Майстриня пензля навчалася у Горківському художньому училищі. Пізніше закінчила відділення станкової графіки Харківського художньо-промислового інституту. Перша персональна виставка відкрилася у 1991 році. Нинішню Ганна Сергєєва влаштувала на честь свого ювілею. У залі – десятки картин, які були створені за останні 3 роки. Я оце дивлюсь на квітку, а вона така сонячна, сонце пронизує ту квітку, і вона така, як маленьке сонечко, як всесвіт. Мені хочеться намалювати кожну квітку. То що дивишся, от соняк, він один такий, один круглий, другий там випуклий якийсь, там і листечки по-різному лежать. І він як от дивиться на мене, як якась людина, якесь створіння якесь. От воно живе, і кожна квітка жива. Художниця працює влітку, адже пише лише з натури. Щоправда, взимку теж займається квітами, вирощує рослини вдома. Створення її картин – довгий процес, зізнається чоловік Ганни, художник Микола Яровий. До кожного образу дружина підходить відповідально. Подивіться на ці соняшники. Да? От вони, кожен соняшник, він намальован зі своїм характером. В цьому заключається от іменно достоїнство цих робіт, тому що дуже хороший інформаційний план у них, розумієте? Тобто, як і люди різні, так і квіти різні. І коли ти працюєш з натурою, а тут всі роботи написані на дачі у нас з натури, тобто вона сама садить квіти, сама їх вирощує, сама їх пише. Вони відрізняються тим, іменно, що кожна квітка, вона якби має свій образ і характер. Квіти на полотна Ганни Сергєєвої оживають. Олійні фарби надають об'ємності, і картини починають дихати, говорять колеги-художники. По-перше, виставка дуже красива, тому що квіти не завжди красиві, але квіти можна намалювати і так, що вони не будуть красивими. А тут квіти красиві. Мені дуже подобається. Жодної роботи немає однакової. Це дуже важливо, як для художниці, для глядача, щоб він в кожній роботі бачив своє. Анні тема от така, квіти, літня тема. І я вже говорив, що у нас приємна аномалія зимою. В хорошому розумінні, серед зими квіти. Ганна Сергєєва говорить, хоч все життя працює із флорою, улюбленої квітки немає. А от гості із вподобаннями вже визначилися. Чудове враження, дуже, дуже ніжне, романтичне. Ми ось пройшли з Георгієм, вирішили, що з метеликами нам картини подобаються більше за все. Розкажи, яка тобі подобається найбільше. Ота. Ну, що там зображено? Метелики і квіти. Ота з будиночком. Ознайомитися з квітковими роботами художниці можна у виставковому залі Національної спілки художників України. Експозиція триватиме до кінця січня. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.